была трудность все-таки в аренде жилья, поиске квартиры, потому что цены сразу стали завышены по сравнению с тем, какие они были до войны. А так, в принципе, нормально все было. Ну, у меня в Луганске осталась только бабушка в связи с тем, что я не могу посещать больше Луганск, она живет там одна, и ей уже, как пожилому человеку, тяжело находиться одной в Луганске. Область вона була єдина, були інтегровані зв'язки між тими, тими підприємствами. На сьогоднішній день це все розділено, ці всі зв'язки. Я мешкаю в місті Луганську, в зв'язку з цим, з цими подіями прийшлось з'їхати з міста, перебратися в місто Кремінну і тут розпочати бізнес. Переміщення станків через лінію зіткнення було майже неможливо. Тому прийшлось розпочинати все з нуля, навчати людей, шукати обладнання, потроху скуповувати його. Сам ставав і показував, що робить, як робить, куди робить. Споживачі нашої продукції, вони є або в Центральна Україна, Європа, наприклад. Через Одесу багато ми поставляємо. З Одеси поставити контейнер до нас, потім назад відвезти. Дорожче, ніж з Одеси контейнер доправити до того ж Китаю. Ну, ось так, ось така ось арифметика в нас. Справа в тому, що у нас не таке велике енергоємке підприємство, хоча інколи по срокам ми не встигали. Це також були деякі проблеми. У нас, якщо електрична енергія раптом скінчилась, ми виключаємо станочки. У нас нет областной больницы, нам тяжело направлять пациентов к узконаправленным специалистам, это уже только Харьков, Киев, ближайшие другие областные центры. Также не хватает аппаратуры, методов исследования, не все тесты тут делаются. У нас всего сколько, один или два аппарата МРТ, но это мало для города, который считает себя областным центром. Трудности были изначально с трудоустройством, мест у нас не так много для врачей-неврологов, по крайней мере. Трудность – это, конечно, зарплата наша. У нас очень, у нас минимальная зарплата получается. Первые три курса я проучилась в Луганске, где у нас была полная база. Дальше с четвертого курса начинается же клиника, по сути, клинические базы, и как раз я была в больницах, это для меня, в общем, было все нормально. Для ребят, которые поступали на первый курс, и можно посочувствовать было. Тут инфраструктура вся залишилась майже в Луганську. Тут так щось відновлюють, але, на мій превеликий жаль, рівень тих інститутів, котрі, вірніше, університетів, котрі переїхали, значно впав. Ну, це об'єктивна річ, і від неї нікуди не подінешся. Мій старший дуже любить кататися на скейтборді або на велосипеді трюковому. Йому не вистачає скейт-парку в місті. Це є побажання вже молоді, вони самі хочуть.
Якщо розповісти про спадщину бельгійську, то нічого зараз не залишилося, це дуже прикро. Треба долучати Європейський Союз на рівні держави, міністерства.